Виставка творчих робіт випускників мистецького факультету університету третього покоління під назвою «Вчимося у майстрів природи» відкрилась у Центральній міській бібліотеці імені Толстого. На розсуд шоскінців своєї роботи представили художники поважного віку, для яких творчість займає особливе місце в житті. Урочисте вручення свідоцтв про закінчення університету отримали 26 студентів. Оцінити здобуті за рік навчання знання мала змогу Дар'я Бубенець. Через нерозкритий талант людина може і не підозрювати, що має якийсь дар. А для когось мрія стати художником з часом просто згасає. Протягом 6 років студенти університету третього покоління відточують свою майстерність в школі мистецтв. В фоє звучали слова поздоровлення з завершенням навчального року. І сьогодні ми представляємо виставку випускників університету третього покоління мистецький факультет «Вчимося у майстрів і у природи». На цій виставці представлені роботи випускників за не тільки цього року, а тобто випускники, які вже займаються на мистецькому факультеті дуже багато років, саме його існування. За час існування мистецького факультету свідоцтво отримали 149 студентів. Але жоден не залишає улюблену справу, продовжуючи творити, розвиватись та відкривати власні виставки. Привітала митців з закінченням навчання заступник міського голови Ніна Сиваєва. Мені сьогодні дуже приємно привітати всіх присутніх в цьому залі з завершенням навчального року. Я передаю вам щире вітання і слова вдячності від нашого міського голови Миколи Петровича Наги за те, що ви відгукнулися на нашу пропозицію 6 років тому про створення такого університету, що ви стали активними слухачами, що ви займали активну громадську позицію, коли були молодими і продовжуєте зараз в такому елегантному віці мудрими людьми займати активну життєву позицію громадську і бути прикладом для нашого молодого покоління. Наталія Харитонова, декан мистецького факультету університету третього покоління, задоволена роботами живописців, які досягнули неабияких результатів. Хочу вас ще раз поздравити з цим праздником. И помните наш девиз: мы красками расцвечиваем жизнь, своих занятий никогда не бросим, мы даже в буднях можем радость находить и солнечную делать нашу осень. Счастья вам, дорогие! Вчитель та наставник любителів пензлів Володимир Афонін, який допомагає починаючим художникам розкритись, здивований ентузіазмом своїх підопічних. Я тільки сідаю, удивляюсь їхньою енергією, життєрадості, починають приходити на заняття. Ні разу не бачу, щоб вони прийшли без улыбки. Сюди улыбаються, сюди довольні. І сюди куча вопросів, на які іноді затрудняються відповіді. Я всім желаю на лето самостоятельно поработать, не болеть, управиться со всеми хозяйственными делами пораньше, ну, может быть, при хорошей погоде летом, осенью стараемся вырваться за город и порисовать. Здоровья вам всем! В нашому місті багато талантів. Це можна побачити, завітавши на виставку. На високому рівні виконана картина декана мистецького факультету Наталі Харитонової, пройти мимо якої просто неможливо. Директор Центральної міської бібліотеки імені Толстого Ольга Євтушенко вражена досягненнями художників. Я не перестаю удивлятися тому, що творять наші художники, любителі. Скільки у нас в місті талантливих людей. И сколько они раскрытых еще талантов. С каждым годом выставки нашего факультета, нашего художественного, совершенствуется. Ну і, наверное, предела нет никакого. Прихильники та учні університету третього покоління завдячують підтримці місцевій владі за надану можливість навчатись і розвиватись вже в поважному віці. До речі, відкриття цього університету – це ініціатива міського голови Миколи Ноги, яку втілили в життя 6 років тому. Студентка факультету мистецтв Євгенія Анатолівна виразила свою вдячність вчителям та меру нашого міста. Ну, я хочу сказати, поблагодарить наших учителей, поблагодарить Нагу Николая Петровича, пожелать ему большого здоровья, как основоположника этого факультета женского поколения.
пожелати йому скорішого виздоровлення. Студенти з задоволенням опановують малювання і радіють тому, що в нашому місті є така можливість творчо розвиватись. У нас педагог дуже хороший, Григорій Федорович. Для нас ще дорого ці уроки рисування, як і можливість пообщатися з людьми. Зараз я удивлена просто. Я знаю, як вони починали. От, і як вони от зараз от виросли, це взагалі прелість. 97 робіт випускників університету третього покоління прикрасили стіни центральної бібліотеки. Поринути у світ краси може кожен, хто завітає на виставку, яка буде тривати протягом місяця.